Слава Ісусу Христу! Здається, ніби ранній ранок, хоч знаю, що для жителів сіл це вже не зовсім і рано, але думаю, кожен міг би неділю використати якось інакше, як би хотів. Поспати довше, ще щось по домі походити, але повний храм людей, ви всі тут. Ми всі тут. Чому? Тому що чогось потребуємо. Потребуємо живого Бога. Якщо подивитися в сьогоднішнє Євангеліє, так поверхнево, то воно видається таким не дуже приємним і трохи страшнуватим, ні? Бо деколи можна задатися питанням в серці, а що, як я буду по тій стороні дверей? І Господь скаже, не знаю тебе, звідки ти? Але це Євангеліє так насправді сповнене великої любові і батьківського переживання Бога за кожного з нас. Я би хотів сконцентруватися на декількох фразах. Спочатку бачимо, що до Ісуса приходять і запитуються, Господи, чи мало є тих, які спасаються? Бог не каже так чи ні одразу, але розказує історію про вузькі двері. Але перший момент, коли повернусь знов до цього, на якому я хотів би сконцентрувати, це тоді почнете казати, ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. Господь навчав, а ми їли і пили. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, що це означає? Можна слухати навчання, і воно в одне вухо війде, а в друге вийде. А можна чути і жити ним, поки їсиш, споживати це навчання або споживати просто їжу. Звичайно, споживати те, що нам дає світ, і тоді Євангеліє і Ісус стає чимось другорядним, лише книгою. Євангеліє, яке нам дає Господь, це є залог нашого життя. Колись розмовляв з одним чоловіком, і він каже до мене, слухай, я не розумію, на що ці 10 заповідей їх дали ще 2000 років, тому це вже все застаріла інформація. Світ змінився, все змінилося. Що це ви собі там придумали в тій католицькій церкві? Можна сприймати заповіді як обмеження, а можна сприймати як дорогу до життя. Бо кажу цьому чоловікові, але хіба ти рахуєш, що нормальним є красти? Ну ні. А зраджувати дружині чи чоловіку, ти рахуєш, є нормальним? Ні. Кажу, то в чому ця застарілість? Невже щось змінилося? Нічого мені не сказали в відповідь. Але думаю, можливо, трохи задумався. Мені дуже подобається приклад, який один раз чув від вашого ординарія. Коли підійшов він до одного маленького хлопчика і спитав, яке Євангеліє тобі подобається найбільше, то цей хлопчик сказав йому, Євангеліє моєї мами. Єпископ запитався, а що, твоя мама написала Євангеліє? А він сказав їй, йому, ні, не написала, але я бачу, як вона його живе. Дорогі брати і сестри, питання в стосунках з живим Богом і в любові. Чи наші діти бачать в нас це живе Євангеліє?
Чи наша віра закінчується з порогом храму? Діти, вони надзвичайно чутливі. Вони бачать, як живе мама, тато, як живе брат і сестра. Коли приходять старші жінки деколи і запитують, я не розумію, я ходжу до храму, але внуки мої не хочуть ходити, що таке? Я запитуюсь тоді, а розкажіть мені, як виглядає ваш день? Опишіть мені, як ви живете свій день? І там одна жіночка мені казала, ну що, прийшла до храму, помолилась всі молитви, що мала, а вийшла, каже, по дорозі поспорила з Анькою, ще там зустріла якусь Марину, яка там мені щось там не віддала, 10 яєць би позичала, я ще на неї наїхала, ще щось. По дорозі, поки вона дійшла додому, а це ще був тільки ранок, я вже почув, що вона посварилась мінімум з 5 людьми. То як може хотіти внук чи син жити живим Євангелієм? Ми всі відчуваємо, коли хтось говорить правдиво, коли хтось розповідає те, чим він живе. Це надзвичайно важливо. Послання Якова, перший розділ 22 вірш, говорить нам, будьте виконавцями слова, а не лише його слухачами, обманюючи самих себе. Що означає ця фраза «силкуйтесь увійти через вузькі двері»? Бо багато, хто, кажу вам, буде намагатись війти, та не зможе. Аналізуючи в своєму житті дії Господа, я дійшов до висновку, що Бог, так як пише Євангеліє, це є суцільна любов. Я можу щерпати або з любові, і тоді я буду наповнений любов'ю, або черпати з чогось іншого, з світу, наприклад. Або з якоїсь, люди часто в Закарпатті теж дуже багато ходять до всяких ворожок, гадалок, і черпати від неї, тоді буду наповнений тим. Я вірю свято, що ми, коли постанемо перед нашим Творцем, будемо здавати єдиний іспит. Іспит любові. Господь запитає, скільки ти полюбив? Бо з любові випливає 10 заповідей. Бо якщо я люблю когось, ну то я не вкраду в нього. Якщо я люблю по правді своїх батьків, черпаючи від Бога, то я буду їх шанувати. Якщо я люблю, то я не вкраду. Колись один учень святого Філіпа Нері запитався його, чому жити заповідями так важко? І святий Філіп Нері відповів йому, тому що це так легко. Ми, люди, навчені багато собі ускладнювати. А достатньо любити. Через це Євангеліє Ісус часто так наводить нам приклад дітей. Будьте як діти. Це не означає те, що ми маємо впасти на підлогу і бавитись машинками або ляльками. Але означає щось інакше. Мати таке відкрите серце. З всіма запитаннями, потребами йти до Бога, до Ісуса. Та, бо дитина як переживає щось, ну то біжить до кого? Ну до мами. Як страшно, то обніме тата і вже їй спокійно. Дорогі, будьмо виконавцями. Хай все випливає з любові. І навіть батьківство випливає з любові. Бо буває теж різне. Буває дуже багато зранених дітей.
Хай ваше батьківство буде наповнене любов'ю того, хто зображений на цій прекрасній іконі Альберта Хмельовського. Екце хомо. Ось чоловік. Подивіться на цей багряний колір. Колір дозрілої любові. Любові, яка наповнена самопожертвою. Тоді ніхто з нас не буде зранений, якщо будемо черпати від його серця. Одного разу відбувалося паломництво до Ченстохови, і в цьому паломництві йшла жінка. 2 тижні йшла, і в руках несла 2 камні. Цілу дорогу. До неї кожен раз підходили люди і казали їй: «Давайте ми вам поможемо». Вона казала: «Ні». В неї почались натиратись мозолі, почала текти кров з цих рук. Уявіть, 2 тижні кожен день нести ці 2 камні. Ніхто не знав, чому вона їх несе. Коли вона прийшла до ікони Богородиці, положила цих 2 камні і сказала: «Просту річ, мамо, я принесла тобі 2 кам'яних серця свого чоловіка і свого сина. Я не знаю, що з ними робити. Ти зроби їх живими». Розказую цю історію, тому що хочу показати вам приклад цієї живої дитячої довіри. Так, в житті ми є дорослими і повинні вміти приймати рішеннями. Але по відношенню до Бога будьмо його дітьми. Не біймося відкинути всі наші посади, всі наші напрацювання за великі роки нашого життя. Впевнений, що в кожного з нас є свої проблеми. Не знаю, на роботі, в сім'ї, з чоловіком, з дітьми, з війною, зрештою, яку проживаємо. Будьмо сьогодні цими дітьми, полюбивши його цілим своїм серцем. Прибіжімо до нього і скажімо: «Мій дорогий Ісусе, я сьогодні твоя дитина. Я не знаю, що цим зробити. Але віддаю це тобі. Прийди і змени моє життя. Я хочу жити твоє Євангеліє, а не лише чути його і йти своїм шляхом». Будьмо виконавцями. І Бог обов'язково винагородить нас. Амінь.